поки ж до того, що в нашому українському Криму коїться незаконна влада тимчасово окупованого Криму, позбавила звання нагород сімох людей за їхні русофобські дії та висловлювання. Про це повідомляє пропагандинське видання «Кримінформ». Так, звання почесний кримчанин втратив перший, другий президент України Леонід Кучма, так, звісно, другий президент, звання заслужений артист Автономної Республіки втратила Злата Огнєвіч. Відзнаки за вірність обов'язку втратили ще п'ятеро людей, серед них вже перший президент України Леонід Кравчук, боксер Олександр Усик, спортсмени також позбавили звання заслуженого працівника фізкультури Криму. До речі, якраз дружина Усика пояснювала, чому так багато років він же, всі пам'ятають, та, що він спочатку казав про те, що Крим український, а потім в якийсь момент він почав так агресивно реагувати на питання щодо причетності Криму на прес-конференціях. І його дружина Катерина пояснила це тим, що там погрожували його родині, його сім'ї, їхньому будинку.